я би сказав, може і жорстоке. Тому це дуже важко для культури, бо культура і жорстокість трошки такі абсолютно антиподи. Але ми повинні бути міцними, інакше просто нас не те, що забудуть, а можуть і роздушити. Була в мене зустріч на першій прес-конференції з новоспеченим міністром Євгеном Міщуком. Ну і потім в кулуарах там така бесіда була, що там взагалі до нього звернулися, я не буду називати прізвища, ну такі люди дуже впливові, з такою пропозицією, що взагалі там навіщо нам потрібно Міністерство культури. На Заході, там, на яких там країнах його немає, там ходять. Тобто ситуація складна. Зараз поки що, звичайно, воно не йде до якоїсь ліквідації. Планували знову такі ж культура, туризм, молодь, спорт, культура і тому подібне. Тобто ці поєднання, але туризм там, і молодь, спорт може просто з'їсти культуру. І тому треба триматися цим в першу чергу. Далі, що по школам у нас? По школам була пропозиція теж, вона вибірнала ще в 2010 році щодо значного скорочення і переведення на госрозрахункову форму роботи. До речі, як у вас по оплаті, я беру в першу чергу літерності. 85 у нас 120. Ну, в Києві там в середньому, там може 200, так, 180 так інше. Госпрозрахунковий – це один урок на тиждень без теорії сольфеджіо, без нічого, 370 гривень. Це складнувати. Звісно. А якщо повністю перевести, це з дотації. Якщо повністю перевести, то виходить ну, десь приблизно 1600-1800. Це на два роки тижня. Не буде і в Києві теж не буде. Просто не буде. Тому наша задача, ну, варіантів тут скільки? Тут небагато варіантів. Варіанти збільшити кількість годин, залишивши ту саму ставку. Є такий варіант, знаєте, так? Я як професор вивчив навчальних закладах, десь на третину піднімається кількість навантаження за ті ж самі гроші. Другий варіант – зменшити кількість викладачів і, відповідно, шкіл також. Варіант, який робили в Москві, тобто школи, ну це вже мається на увазі в мегаполісах, тобто на кожен район не більше одної школи з дотацією, типу як десятирічка. Ну, якщо, наприклад, там в Києві там 10 рівнів, тобто не більше 10 шкіл, а в Києві 50. Значить, 40 до побачення. На госпрозрахунок. Хтось там з них виживе, може хтось виживе, може не виживе. Ситуація складна, тому ми повинні сказати, що дуже добре, що ви тримаєтесь. Ще один варіант – перекинути всі проблеми на районну владу. Тобто ці всі адміністрації, технічні, вирішують, чи потрібна нам школа одна, дві, три і так далі. Якщо у вас розумний МЕЗ, він підтримує і школу, і училище, і тому подібне. Якщо у вас якась там людина, яка далека від культури, йому це абсолютно не потрібно, то навіть не питатися. Ми краще тут там відкриємо якийсь там готель, там, чи не буду там казати якісь інші слова. Тобто приміщення знайдуть щось, що тут зробити. Тому ви повинні працювати саме з місцевою владою, щоб тут, яким чином, виховувати їх, може, цих же наших чиновників, мерів, є там і діти, і родичі, тобто агітувати, щоб вони навчали, щоб вони якось там залучали, і тоді легше це працюється.
Без питань. Далі можливість для виживання. Зараз іде робота над законом про меценатство. 30 разів вже він іде, приймався він. І йшли, ну я там пропозицію давав теж. Зараз, до речі, є асамблея вищої культури при Міністерстві культури, де абсолютно всі бажаючі можуть письмово там і подати свої пропозиції. Тобто я чекаю від вашого училища, від вашої школи якісь такі загальні думки. Ну, на жаль, нарешті там може щось бути в плані такому, що там підняти всім там навантаження, то попрошу зарплату підняти, зменшити навантаження чи щось. Тобто тут повинні бути розумні, але реальні пропозиції. Не обов'язково це там прямо зараз, це може бути пізніше, там в електронному варіанті передати. Це я вже там переговорю з вашими колегами. Але ми повинні кожен в своєму місті, кожен в своїй школі все ж таки за щось відповідати і щось робити. Будемо мовчати, ми просто зникнемо. Це ситуація просто зараз складна, я вам відверто кажу. Хоча, може, і не треба там придітка, чи нам подібне, але хай вони теж це все розуміють. І в такій ситуації просто треба вам доказати, що ми є і що ми цього варті. Інакше просто ви бачите, чому у нас якісь там серйозні негаразди. Мені здається, більшість причини в недостатньому такому виконанню законів. Тобто, на жаль, законослухняність порівняно там, я вже не кажу там з німцями, навіть з поляками і таке інше, набагато у нас розклята. А школа музична і все, якраз вона тут дисципліна. Ті ж самі дітки, як і почуття ритму, і почуття форми, всі ці речі, потім в житті їх теж дисциплінують. Вони вже і на роботі не можуть щось робити там, як я кажу, спустя рукава, вони працюють чесно і шліфуються, вони звикли працювати над деталями, відповідно. І я вже не буду агітувати, ось так і так, в музичній школі, що для інтелект і для нашого часу комп'ютерного гра на інструменті – це просто колосальна допомога. І це більш живе набагато, ніж комп'ютеризація, ніж цей віртуальний світ, коли людина сам творить музику, вони просто натискають там якісь кнопочки і вже за нього там бігають всі герої і тому подібне. Отже, до чого я веду? Жити складно, але ми все ж таки виживаємо. Так само виходить, переходжу потихеньку в другої нашій проблемі до журналу. Виходить регулярно наш журнал. Це мені приємно, що можемо ми похвалитися. Оце от шостий останній номер. Що ми тут бачимо? Тобто тут є і історичні про Яна Генріховича Пухальського речі такі. Це викладач нашої консерваторії. Ну, можу там два слова з кожної статті цікавих можу сказати. Тобто це дійсно людина, от як професор Тернопольський писав, що товариш Пухальський – лучший педагог по гітарі в Союзі. Не случайно приїжджає там інтервієнти Москви, Ленинграда, Свердловська, других Союзів, та-та-та. Тобто це ми повинні знати історію, ми повинні знати, що наші українці, той же самий киянин Костянтин Смага – це перший гітарист з вищої освіти на терені нашої країни. Що і під час евакуації, під час війни ми підняли і в Свердловське, і в інших містах, в Кишиньові, наші викладачі українські, саме гітарну школу. Тобто серце сучасної гітарної школи це є Україна. Я маю на увазі пострадянську нашу спільноту. Та навіть і в Російській імперії. Звідки Марк Соколовський?
єдиний віртуоз, якого признав там і Лондон, і Відень, і Париж, Житомир. І таке інше. Тобто, ну, ще Вербицький Михайло, знаєте, автор музики до війни і автор школи. Все це є дуже важливим. Ми намагаємося тут теж і висвітлити, і історію, і таке інше. Є і музикологія. От шановний наш колега Володимир Доценко, який полюбляє дуже творчість Брауера, розбирає концерт. Є цікаві нотки. Якщо там принесуть інструмент, чи він тут десь є, не можу натиснути на струни, так, якщо хтось вже втомився слухати. Але справа для розвитку лівої руки гітариста, розтяжка і тому подібне. Саме найперше, з чого починати тут, теж дуже важливо. Я міг би там прочитати лекцію з першої години, першої зустрічі. Тут дуже чітко все сказано. Для фахівців тут є окремі статті по штрихам і прийомам. Флажолет і таке інше, тому подібне. Глісандр, бенди, тому подібне. Є загальні речі, те, що там і для батьків, і для інших будуть цікаві, що про вплив музики на психіку людини взагалі. Дай Боже, щоб ми це пам'ятали і розуміли, бо в кожній країні, такий будемо казати, розвинуті зараз саме музикотерапія має місце. Бо це один із таких варіантів ще не дуже дорогого лікування. Бо всі ми знаємо, як зараз там підскочили ті ж самі ліки, не знаю, як у вас, в Києві там серйозно. Тому можливість, і оце от один із таких можливих важелів, на який ми повинні теж, як виховання людини, як лікування людини, тобто чим особливо ми можемо пишатися в світі. Українські комп'ютери, українські там автомобілі, так, чи російські. Вибачте. А от українська музика, українська пісня, тут уже вибачте, це ми маємо. І тут нам не треба йти в Європу, тут хай Європа йде до нас і слухає, і дивиться, яка тут колосальна школа, яка тут таке багатство музичне. Тому ми просто повинні це пояснювати нашим можновладцям, які зараз тільки дивляться на те, що це прибуткове, не прибуткове. Прибуткове, значить, може жити, не прибуткове, значить, тут вже чи до побачення, чи щось там будемо думати, скорочувати. Я думаю, що ви зможете там і погортати, і подивитися ці статті, дуже розгорні, цікаві. І багато ілюстровані. Якщо там сьогодні якісь були у нас фото, чи я бачив, якийсь хлопець займався фотозйомкою. Тобто, Анастасія Валентинівна, можете цю фото літопис, плюс там якісь слова, тобто це я кажу про наступний номер, щоб ця подія з міста Дзержинську, цей прекрасний фестиваль. Конкурс «Карабіса» теж був тут присутній з іменами кращих викладачів, лауреатів, яких вас скоро зараз всім оголосять і так далі. Тобто, якщо хтось там приватно знімав і є там якісні знімки, то через Анастасію Валентинівну можете передавати. Я думаю, що ми зробимо такий цікавий колаж, щоб воно було. Тут, бачите, якість потужна, слава Богу, поки що я можу витримати, що милований папір і так далі. Дивитись є що. Також я вже казав про ваші побажання, пропозиції по тому, чого можна порадити, на що звернути увагу на лінії міністерства. Також пропоную просто зараз продумати, не казати мені там на вушку і так далі, бо це я можу не донести, а якщо це буде по першому варіанті, це вже буде легше. І тоді вже чітко зараз
достатньо уважно ставляться до гласу народу. Особливо з саме східного, південно-східного регіону, бо розумію, що це просто невід'ємна, важлива і серйозна складова нашої України, без якої нереально бути самостійною нормальною державою. Тому просто чітко, толерантно, але прямо висказуйте, пишіть і так далі. Я що зможу на рівні своєму, на рівні зв'язків там з міністерством і тому подібне, я буду робити. Тому що люди-музиканти, де я не бував, чи там я був там в Швейцарії, Америці, я вже не кажу про якісь наші найближчі країни, вони люди особливі. І чим більш вихована людина саме культурно, духовно, морально, тим вона більш несе світла і добра в наш такий тьмяний, м'яко кажучи, а твердо кажучи, просто ну, скажений світ. Тому я сподіваюся, що саме слово повинно бути за моральним, духовним, музичним авторитетом мистецтва. Це от те, що абсолютно може поєднати не тільки там одну країну, а все, все світ, від якоїсь абсолютно нікому не потрібної ситуації протистояння. Добре, значить, не буду поглиблюватися в ці речі. Два слова по штрихам, так? Потім, якщо буде бажання, щось там зачепило тему, то ми поговоримо. А я кілька слів по тому, що ближче до теми. Сучасні штрихи, так? Що мені сподобалося сьогодні? Це досить велика кількість сучасного репертуару. Мені є з чим порівняти. Ну, через тиждень я їду в Білорусь на конкурс «Ренесанс гітари». Кабінкову передав вітання, скажу, що я теж тут люблю. Все добре. Це приємно. Побажання яке? Якщо це конкурс, то треба що? Гарно зіграла пані Марія, дітки дуже добре. Але якщо там і там і чилійські, і кубінські, і таке інше, трошки треба шукати по контрасту. Далі. Сучасна музика, ви молодці. То, що використовуєте електрогітари, теж добре. Ну, в міру, я б сказав. Якщо тут, наприклад, там квартет просто акустичний гітарист, чи там вже майже всі електричні гітаристи, це трошечки різні категорії. Тому, ну, в той самій Білорусі там розподілено. Класична гітара, акустична гітара, тобто гітара з метровими струнами. Ансамблі там великі, невеликі. Тобто там, наприклад, дует, тріо, квартет, а далі там вже пішли ще далі. Це можна теж звісти. Це нереально в цих умовах робити один конкурс тільки там для тих електрогітаристів ваших, але в принципі, що ви повинні зрозуміти, що об'єктивність вона повинна бути в цьому напрямку якось теж врахована. Далі електрогітара окремо теж там. Електрогітара соло, електрогітара під фонограму. Теж оговорюється, якщо в ансамблі беруть участь викладачі. Різна можна участь. Якщо викладач там гарненько, ритмічно, тихенько на задньому плані підстукує на перкусії, це одно. Інша справа, якщо викладач там як концертмейстер, перший рядах і так далі, це трошечки інше.
Але не буду в ці нюанси входити, то в такому робочому порядку, якщо там захочете знати мою думку, то я вам доведу. Зараз по штрихам. Тобто на вулиці 21 століття. Так? Відповідно, штрихи приходять якісь нові. Не тільки там якісь там перкусії, що сьогодні ми там чули, да, багато, що я там думав, що дека там три з них інколи так звучали, молодці дітки. Це все добре, але є ж для цього там і ударні інструменти, хай воно живе також. Да. Треба брати із штрихів сучасних, по-перше, ті, які зразу ж передають дух сучасності, і є такими, які, ну, які підвищують і розширяють можливості гітари. Наприклад, виход із темперації і те, що я назвав натяг. Інколи просто пишуть такий англійський варіант «бенд». Інколи називають це поперечне вібрато, але це все, ну, по-русски «подтяжка», ну, не знаю, «подтяжки» — це там, хто там носить, тут «подтяжки», там, там, то трошки інша штука, так. Да. Що я маю на увазі всі знати, да? Тобто це коли ми не просто беремо клавиші і... Це, якщо це назвати поперечним вібрато, це не можна тільки так, наприклад. Бо вібрато такого не буває, так? Да? Вібрато — це хоча б кілька рухів, так? Да? Яка амплітуда вібрато нормальна? Скільки коливань в секунду? Скільки? Я питаю вас. Тобто, якщо менше 5 коливань в секунду, це вже багато. Якщо більше 7-8, це вже блеєння починається. Флеша він доводить до 9 коливань, тобто досить таке швидке. Це я маю на увазі так зване звичайне, класичне, тобто горизонтальне. Да? Вібрато. Тому варіант виходу з темперації, тобто ви знаєте, що гітара, на жаль, темперований інструмент, бо має латки, хоча є і безладові гітари, але використовуючи слайдер, те, що я сьогодні теж робив, ми можемо заповнити ці мікротона між півтонами. Яка найменша відстань у гітари? Як ви скажете, між двома різними звуками. Півтона, мені підказують, так. Ну, на фортепіано так, да. На гітарі можна не тільки. Ну, наприклад, дивіться. От, да? Це півтона. Бачите, це я вже зіграв чвертона. Тобто це можливо. Так само можна слайдером. При вібрації ви теж бачите, що ми маємо десь до 30 центів. Оце мені більш подобається, коли там і четвертина, бо там можна заплутатися. Восьмі тона, там і шостої частини. Півтона ділиться на 100. І виходить 1 цент. Тобто 30 центів. Відчуваєте, так? Що тут... Це я не роблю, як ви кажете, бенд. Це я просто роблю те ж саме вібрато, але на одному тому же ладу нікуди я не стрибаю, а ми відчуваємо, що змінюється висота. От в цьому плані це дуже важливий штрих. А в сучасному, повертаючись до натягу, треба теж, щоб все йшло як Бог. Науковому рівні спочатку класифікація, тобто невизначена висота, невеличка там, до чвертона, потім чвертона, потім можна на півтона, можна на тон дотягнути, так? Це складно, але можливо. Я можу
сказати, що це не є таким ноу-хау. Ті, хто цікавиться музикою індійською, вони знають, що такі є інструменти, як сітар. Де можна просто цим варіантом бета дотягнути до октави. Тобто грається, я не хочу порвати, так тут нереально, а там це робиться. Але саме оця от ця прелість, яка йде від такого живого вібрато, це ви повинні абсолютно чітко. І показати дітям, що є просто звичайний бет, є реверс-бет. Тобто, коли ми так ми підвищуємо, да? А якщо нам потрібно, ми можемо і нижче зробити, так? Да? Ми підготуємо, так? Да? І виходить несхідний бет. Сьогодні я там його не бачу, це більш таки рідкісна штука. Далі шейп. Шейп – це така, як у старовинний танець, дергунець. Ось така штучка, коли ми робимо вже дійсно ближче до поперечного вібрата. Оце воно і є. Тобто вібрата не в такому напрямку, а в такому. Це теж один із варіантів нашого сучасного стилю. Бо, не знаю, як у вас в Києві, я з Сергієм Чартурієм, таким гітаристом, проводимо і конкурси електро- і акустичної гітари, на які, як не сумно для мене, як академіста, легше знаходяться і спонсори, і тому подібне. Більш таке там шоу, більш гучно. Тобто для таких людей, які далекі від музики, а їм потрібна в першу чергу розвага і тому подібне, воно досить плюс большой має. Тому я вам раджу також, то, що ви використовуєте електронну апаратуру, це прекрасно. Не знаю, чи є у вас там спеціальні школи для електрогітари, чи ведуть там зразу ж просто акустичну, електричну, це потрібно. І ми не повинні так от якось розділяти. Тому в моїх журналах там в мене теж є і по класичній гітарі, а є там і невеличкі інтерв'ю там Ельклет там. Тобто ті люди, які мають ім'я світове. І для діток теж саме, я думаю, що це буде дуже корисно розуміти, що вони повинні знати і елементи якоїсь там електрогітарної техніки, і такої звичайної. Тому я завжди вас і своїх колег, і всіх я раджу займатися в першу чергу це сучасною музикою на основі хорошого академічного підґрунтя. І, звичайно, щоб ми могли з вами розумітися і в стилях, і в напрямках. На жаль, не завжди я бачу варіанти інтерпретації. Тобто, чи грає людина Мауро Джуліані, чи вона грає Аліну Бойко, приблизно в тому же самому настрої, тому подібне. Чи це музика класична, чи це барокова, чи це романтична. І там сухо від вібрати, і тому подібне. Це теж мої побажання, просто вам, колеги, щоб ви відчували дух часу. Дух часу. Не можна і сучасну музику грати сумно, як інколи буває, так дітки грають. Все нормально, ніби це ритмічно, очі десь там в іншому місці, так, чи потухлі, чи взагалі там дивляться в нікуди. Ви повинні переживати, оце я вам кажу, Галюрка, ви саме на вас надія наша. Ви повинні бути краще, ніж ми, ніж ваші викладачі, і ви повинні грати в кайф. Да, от я бачу, що у вас є посмішка з'явилася, тому подібне. Без цього, без отримання задоволення від гри, ви не зможете передати якогось позитивного
для публики. Раз у нас сьогодні такий конкурсно-фестивальний зустріч, то я на це повинен наголосити. Можна грати нудно, чітко там відшліфовувати, дуже там ретельно, але це у себе вдома, там в класі і тому подібне. Якщо ви вийшли на сцену, тут ви повинні передати все найкраще, що у вас є. Не ваш переляк. Ой, у мене там руки трусяться, ой, я там ніг зламався, там, ой, що там на мене скаже там моя вчителька, ух, а там ще якийсь мій суперник, який грає краще. Тобто ваше тремтіння, переляк не потрібен нам. Ви навпаки можете, ну, в кращому випадку, головною болю передати. І, а ви повинні вийти і просто з величезним світом, з радістю, скажу, мені ця музика подобається, я вам її дарую, беріть і з цим настроєм грати. Ви знаєте, що настрій – це колосальне. Можна і зіпсувати на пустому місці і готову програму запороти, як кажуть. І навпаки, можна зіграти з якимось, ну, без погрешності ніякого. Але передати дух, ну, як часто я кажу, фігуристи там бувають, відкатують програму, там вони навіть впали, але як вони піднімаються, як вони потім в ритм це попадають і як вони борються, оце дуже важливо. Будьте трошки тут імпровізаторами, ніколи не підказуйте своїм виглядом, що ви щось там не ту нотку там взяли. Ті, хто цю музику знають, вони так це почують. А ті, хто не знає, ну, хай буде. Це я маю на увазі на концерті. Так, ясно, що на цим треба працювати страшенно вдома, так, з усіх сил, щоб там нічого не було. Але, повірте, мисль матеріальна, ваші флюїди, все це йде. Я після кожного цього сидіння журі отримую, ну, по більшості, це багато саме такого флюїдів страху, флюїдів тривоги. Не треба взяти, повірте мені. Тут до вас дуже доброзичливе відношення. Ви повинні налаштуватися, настроїтись і тому подібне. І ці там 3 хвилини ви володарі всіх. Всіх професорів, хто тут сидить, вони ваші рабочі. І оці 3 хвилини вони вас слухають, що ви там зробите. Тобто будьте до них і вдячніше, і передавайте найкраще. Вони все оцінюють. Так само і коли ви будете виступати на сцені, любіть публіку, любіть цю музику, де й себе любіть більше. Ви того варті. Ви дуже талановиті діти. Кожному дано там по, як там Бог, там, як батьки і так далі. У кожного є там свій IQ. Але якщо ви це щиро і додаєте це таким саме своїм відношенням, воно просто множиться в геометричній прогресії. Це майте на увазі. І, звичайно ж, ну, треба слухати своїх викладачів, це само собою. І працювати це ніхто там не відміняє. Я маю на увазі про те, як знаходитися і що передавати на сцені. Кожній нотці, кожній п'єсі є характер, є емоції. Якщо там дійсно якась така, ну, будемо казати, музика дуже важка, там, сатанінські рок, метал, там, ходити. Ну, що ж робити, давайте, передавайте все, що у вас там, всі ваші дитячі фобії і тому подібне. Ну, це краще нашим, не знаю, там, депутатам, щоб пробити. Їх така музика не сильно пробиває, їм треба такий потужний удар, так, щоб вони там стрибанулися. А для людей нормальних, для людей хороших, наших звичайних, тут треба дійсно любов, світ, радість, задоволення. Тобто грайте в кайф, ще раз вам кажу. Це зразу вже помітно. Не треба награності якихось там американських фальшивих улибок. Просто щиро собі. Хочеться там і ножки підступнути вперед, там хочеться посміхнутися, хорошо.
Всякая навченість, вона повинна мати міру. Є академізм такий в лапках, а є просто дійсно класичність. Тому тримайте свою безпосередність. А ви, шановні викладачі, не завжди робіть по-своєму, як кажуть, образу і подробі. Мені приємно, що зараз більше вже, я бачу, гітаристів а-ля Джимі Хендрикс, Поль Маккартні, тобто, які грають на ліву сторону. У мене є навіть дівчинка, яка грає на двох гітарах. Тобто вона така... Вона, так, однаково, спокійно пише правий, лівий, їсть і грає теж на інструментах. Це цікаво теж. Будьте уважні, ліворучних таких дітей, це вже не викладачі. А ви, дітки, які граєте на ліву руку, пишаєтеся, бо це плюс, це серйозна річ і для візуального, і так взагалі для цього. Отже, мені потрібно, як підказує ваша шановна директор, завершувати. Я вам передав свої побажання. Тобто, чіткі практичні. Для нового журналу я чекаю фото, я чекаю статтю, яку я там можу там прописати, якщо там напишете на 20 сторінок, то буде 20 сторінки і так далі, то вже подивимося. Я чекаю від вас пропозицій письмових, що ви бачите, чим ми можемо підтримати музичну культуру, як ми можемо вижити в цей час. Я вважаю, що ми повинні просто гуртуватися і підтримувати цих діток, бо зараз дуже складно, коли час там і комп'ютера, де там набагато легше там знайти музику і будь-яку там зробити собі музичний подарунок, і просто навколишне життя. Будь ласка, якщо є питання такі конкретні чи не конкретні, давайте я готов поспілкуватися прямо зараз. Слухаю вас. Частіше я знаю, що після таких розмов я починаю виходити, і там вже мене не заганяють і кажуть, от ра-та-та. А яке там в регламенті треба шапку вибрати чи якісь інші. Якщо потрібно, кажіть зараз. Якщо ні, то я просто вам дуже вдячний, що ви прийшли. Я дуже вдячний, що ви підготували таких цікавих, різноманітних діточок. Я вам дуже вдячний учасникам, які своїми щирими посмішками, які своєю майстерністю, вже є майстерність, є обличчя, особливо індивідуальність, те, що потрібно тримати в наш час. Ніякої оцей от глобалізації, яка там давить у всьому, хай це буде там в комп'ютерній техніці. Глобалізація. Тут у нас ми кожен індивід. Кожен з вас абсолютно неповторний, один в цілому всесвіті. Нема іншого. Ви супер. І передавайте найкраще, що у вас є. Дуже дякую вам. Якщо ви там нема, то я вам кажу до нової зустрічі. Спасибо. Для оглашения результатов конкурса слово предоставляется сопредседателю жюри, доктору искусствоведения, профессору кафедры истории музыки Национальной музыкальной академии Украины имени Петра Ильича Чайковского Марьяне Давыдовне Кобице-Карабинс. Друзья, я поздравляю нас всех сегодняшним очень таким плодотворным, очень ярким, очень красивым днем. И хочу еще раз сказать, что очень трудно было жюри. Я думаю, что все члены жюри выступят и скажут о том, что нам было трудно, потому что вы показали все очень высокий уровень, очень большую заинтересованность. Ваши педагоги показали высочайший профессионализм. Поэтому мы, в принципе, поздравляем всех. И желаем всем, чтобы этот конкурс у вас был у кого-то первым, значит, чтобы еще много-много конкурсов в этой жизни было.
А у кого он не первый, чтобы все выше и выше и выше вы поднимались по этой конкурсной лестнице, и чтобы вы были прекрасными профессионалами. А если вы даже и не станете, то все равно вы будете замечательными духовными людьми. Поэтому я еще раз поздравляю всех и приступаем к торжественному, самому торжественному моменту. Да? Директор музыкальной школы имени Ивана Карабица Ярошенко Василине Анатольевне. Уважаемые ребята, уважаемые гости нашего города, коллеги, преподаватели, уважаемые члены жюри. Я хочу выразить в двух словах свою благодарность вам всем за то, что вы приехали к нам, за то, что вы поборолись, поучаствовали в нашем конкурсе. И в первую очередь хочу выразить благодарность членам нашего жюри за их плодотворную работу, за ту частицу души, которую они привезли с собой в наш город. И от лица нашего конкурса разрешите мне, как директору школы, вручить членам жюри вот такие вот буклеты и подяки. Подяки за якісну роботу у складі журі 3-го відкритого конкурсу фестивалю виконавства на народних інструментах «Карабець-фест». Подяка вручається сопредседателю журі купиці «Карабець» Мар'яні Давидівні. Подяка вручається Чечені Константину Анатолійовичу. Подяка вручається Іванникову Павлу Володимировичу. Подяка вручається Тущенко Михайлу Михайловичу. Приглашаются Марьяна Давыдовна и уважаемые члены жюри. Номинация «Карабец». Диплом 3-го відкритого конкурсу фестивалю виконавства на народних інструментах нагороджується за участь Звягинцева Анастасія, Дзержинське музичне училище, викладач Юрченко. Добре. Наступний. Вручається Саламатіна Аліна, музична школа імені Карабіця, міста Дзержинськ, викладач Швигіна. Нагороджується Ладишева Катерина, Дзержинське музичне училище, викладач Юрченко. Далі. Диплом «Надія» вручається дитячому вокальному ансамблю «Унісон», музична школа імені Карабіця, міста Дзержинськ, керівників Петрухіна, Ладиш, концертмейстер Швигіна. А ось це не розумісно. Хто ще з тобою буде? Є хтось? Бабушка. Бабушка. Дякую. Ірина, Дзержинське музичне училище, викладач Олена Вадимівна Куценко. Приз залишаємо собі. Далі. Дипломант Алексеєнка Анна, музична школа імені Карабіця, викладач Сурова, концертмейстер Звягинцева.
ансамбль выкладачей музычной школы имени Корабль 70 Женской Рюмник Овчинникова. Тіла Богдан, Ракіта Михайло, школа мистецтв міста Дебальцево, керівник Іванова. Дипломанти награються дует гітаристів «Романська Надія», «Яворська Яна», музична школа «Карабуся» міста Дебальцево, керівник Білокоровська. Дольче, Узенко Катерина, Бондар Олена, Соловьова Олександра.
Анна Луценко и Евген Луценко. Музична школа імені Карабинска. Нагороджується дипломант двох гітаристів Меню Ганна Рибалкова і Юлія. Ансамбль «Альянс», школа мистецтв «Лідар», керівник освіти. Награждається лауреат третьої ступені ансамбль «Кінг», музикальна школа «Каравіця», преподаватель «Якушин».